що за цим всім стоїть вигода окремих бізнесменів. Тому я думаю, правильно каже колега, що коли добудується ще Краски 2, там точно буде сенс відкривати такий комерційний об'єкт, як аптека, тому що він буде там вигідний для самого бізнесмена. Тому трошки наберіться терпіння, впевнений, що там з'явиться аптека і питання буде вирішено. Звісно, у мене ще одне запитання, щоб добити питання садків, спортивних майданчиків і такого плану. Чи складали ви бізнес-план, ну а-ля бізнес-план, щоб говорити на цю тему більш предметно? Умовно кажучи, там стільки-то тисяч населення, стільки-то тисяч дітей, в наявності стільки-то садочків, значить потрібно стільки-то садочків, щоб їх побудувати, потрібно такий-то час, така-то смета, і потім відносно табличка по бюджетам вже. Я так розумію, це спільний сіл, щоб бачити предметно цифри. Ми ж якби тут всі економісти. Тому так, ну, щоб це було не вода, а хоча б такий бізнес-план, елементарно. Просто да, я трошечки, знаєте, такий мене обострене чувство справедливості в плані дитячих садків і шкіл. Я просто вважаю, що ця проблема мала вирішуватись на протязі всіх цих років, що тут будується і як розбудовується сама громада. Скажіть, будь ласка, ну який треба бізнес-план для того, щоб зрозуміти, що треба терміново будувати садок? Якщо в чергах, це офіційна інформація, стоїть в мене знайомий в цьому році, записав чергу дитину, і він 2035. Бізнес? 4 роки. Ну, він тепер дивіться. А треба зробити бізнес-план, тому що це вже план. Це державна, це державна діяльність, шановна, це державна діяльність, це не бізнес-план. Ми з вами не будуємо комерційний садок, де ми маємо. Дивіться, чому тут присутні комерційні дитячі, приватні дитячі садки? Є кон'юнктура. Тобто бізнес орієнтується, дивіться, спить місцеві органи місцевого самоврядування, сплять. 53-ту норму Конституції не виконують. Попит на приватні дитячі садки є. Я йду складати. Вони сплять на мішках з грошима, тому вони і сплять. Правильно. Правильно ви кажете. Тепер дивіться, бізнес реагує швидше. Вони кажуть, хлопці, ноль, дивіться, 17 перших класів, погнали приватну школу. Але, дивіться, не можна. От зараз держава має виконувати свої функції. Знову звертаю вашу увагу на 53-ю статтю Конституції. Я вам ще, це не бізнес, щоб ми складали бізнес-план. Є рішення, є бюджет, наприклад, на 2021 рік. Тому наша задача, давайте коректно називати просто речі своїми ім'ям. Тому наша задача підготувати бюджет на 21 рік і закласти туди таку цифру. А якщо ми сьогодні... Так зараз вже кінець вересня. Бюджет закладається, так розумію, у перетному році. Дивіться, нас до грудня. Будь ласка, хто ми сьогодні? Я радий вітати, що ми з учора кандидати. Ми вчора кандидати, сьогодні ми у вас. Розумієте? Ми теж цінуємо час і ваш, і наш. І ми теж хочемо прийти до вас і показати себе вам і на вас подивитися. Якщо ви йдете в державну структуру, то це йде саме пожертва, бо тоді не цінуєте сьогодні. А ось це дивіться, тому кожна людина, повірте, ми по вечорам созванюємося, у нас у кожного є дружини, чоловіки і діти. І ми кожен вечір буквально на кухні сидячи, мені дружина питає, Саша, подумай, все ж було добре. Да, як би? А я вам скажу, тому що я вважаю, сьогодні, якщо зараз я сюди не піду, і в мене є колеги, я додумаю, ми просто нічого не змінимо. От хоч не думаєте, що це трошки міфічно звучить, але це саме так. Я реально, я як підприємець на сьогоднішній день, зневажливо, дійсно зневажливо ставлюся до більшості чиновників, до більшості представників органів місцевого самоврядування. Але я знаю, що є інші приклади, з ким можна спілкуватися і розвивати. Я навіть на прикладі свого бізнесу в інших регіонах, да, я знаю громади, де об'єднання пройшло в 15-му році добровільно, і там була вибрана інша влада на місця. Молоді люди, які швидше орієнтуються, які не сидять там, Петрович, як справи, коли сесія, а давай через півроку, розумієте? Немає в Боржогівці можливості проводити сесії там раз в квартал, раз в місяць, погнали. Бюджет ви всі маєте колосальний. Ми всі маємо колосальний бюджет. Прямували гроші, нам не треба бізнес-план, нам треба проєкт рішення про бюджет на 21 рік. І в рамках нашої програми 105 проблем. На першому місці стоять діти. І 53-я
норма Конституції, стаття України. З ваших вуст звучить все прекрасно. Головне, щоб на вас не спрацював відомий закон, щоб свіжий гірок в банці з соленими гірками не став теж соленим. Будемо триматися за вашу проблема корупції. Правильно? Чому ми маємо там? Тому що корупція. Ми хочемо набрати судову пару зі свіжими огірками. І щоб ніхто туди не закидував власне. Ми хочемо прийти з самого початку. Ось, будь ласка, ми всі цього хочемо. Ось, будь ласка, перша сесія. Ось, будь ласка, відео онлайн. Ось, будь ласка, перше рішення. Ось, будь ласка, друга сесія. Друге рішення. Третє, четверте. Ви невдоволені? Будь ласка, прийшли. Ми з вами домовлялись не про те, не про те. Будь ласка, наступну сесію ми хочемо, щоб ви виставили. Такі питання для громади. Оце. У вас є обранці, які ви оберете. Вони мають за це відповідати. Якщо ви їм делегували владу, вони мають тою владою йти, відстоювати безпосередні інтереси тої частини громади, яка їх обирала. Все. Це дуже просто все пройти. Якщо у депутатів і у голови буде так єднання в цьому питанні, я вам кажу, за 2-3 роки ви побачите просто динаміку зовсім сторону, і ця динаміка буде колосальна. Добре, дякую. Ну що ми можемо сказати? Поліклініка – це ще один наш такий пріоритетний проєкт, який би ми хотіли би реалізувати. Але, дивіться, ну, я з тих людей, які хочуть, дає оцінку просто так. Дивіться, що я пішов, і я пам'ятаю. В цьому напрямку. Я не хотів би об'являти, що ця поліклініка має з'явитися в першу чергу. Я вважаю, що нам потрібно, перше, закрити санітарні питання. У нас є дві амбулаторії зараз, Софіївська, Петропавлівська. Я би їх дооблазнав, я би їх розширив. На це кошти почну. Далі, я би прорахував, зробив би моніторинг всіх тих коштів, які надходять в громаду, які не надходять. Як каже Олександр, зробити ту працю, щоб максимально оптимізувати сплату податків саме в наш бюджет. І після цього ми все посиділи, і він мені просто на цифрах показав. Ми можемо просто отак залучити 30-40 мільйонів в рік, якщо ми зберемо тих підприємців, які сьогодні не сплачують податки, і зацікавимо, щоб вони сплачували. Це за перших 2 часа аналізу. Це скажіть, можна починати будувати? Ось і питання. Але просто потрібно мати бажання і цим займатися. А ми залучимо професіоналів, які зроблять аналіз, аудит всіх цих питань, дадуть нам рішення, напрямок, а ми вже вкладати напрямок тої проблеми і буде поліклініка. Все це потрібно робити. Я теж хочу, щоб у нас була поліклініка. Чому я маю десь їхати? І або чому мої там батьки, або ще хто мають кудись їхати, тим чи іншим. Раніше ми їздили в Польку, так? Там була районна поліклініка. Сьогодні ми маємо іншу ситуацію. Боярка пішла в Фастівський район, ми до Кучанського. Ми тепер маємо їздити в Ірпінь. Де ми десь? Чому не розвити хоча б на базі амбулаторії трошки не розбити. Чому? Є же профіцит бюджету. Ну, крім того, ми ж аналізуємо не населення, да, там з числа офіційного населення. Ми зробили аналіз. Ми сьогодні говоримо про те, що нашу громаду складає 80 тисяч фактичного населення. Давайте так. Є районний центр Бровари, в якому 100 тисяч. Ми найближче до столиці, пристоличні. У нас тут громада. Ну, якщо б мені сказали, тут поміняв би 10 кілометрів вздовж Чорного моря чи при столиці 10 кілометрів, да, східна частина, я б сказав би, ні.
Я мені тут краще. Ну, у нас зосереджена велика кількість кільце платників податків. Я вам серйозно кажу, ну, Роман Володимирович тільки що згадав, да? У нас була розмова і підготовка до цього питання. Справа в тому, що там в складі сільської ради є комісії, які там профільність цих комісій не мінялася вже на протязі 10, 15, 20 років. Це більше. Ну, це буквально з 91-го року, як сказали, що буде бюджетна комісія, ЖКХ. Архітектура і земля дуже цікава ж, да, якби комісія, да? І якби все. А де комісія в громаді, в якій 80 тисяч населення, наприклад, економічного розвитку? Нема такої комісії. Чому? А того, що не було і з 91-му році, а щось новеньке ми не хочемо, розумієте, зробити. Те, що потрібно відреагувати, це можуть зробити люди, які в цьому зацікавлені. Не зацікавлені в розвитку громади. І Роман Володимирович дійсно сказав, ми занурились в ситуацію, в нас є спеціалісти. Ярослав Григорович, на сьогоднішній день, да? Очільник управління, да? Податкової, ви ж не, я в минулому теж іскав, да, якби. Ми зібралися, подивилися, да, дійсно, можливо, трошки ми отримали доступ до такої інформації, якою розголошувати, якби, не можна. Да? Але ми подивилися, що у нас є підприємство, яке в нас знаходиться на території Софіївської Борщагівки чи Петропавлівської Борщагівки. В Софіївській Борщагівці є там термінал обінплати, чогось за 60 співробітників НДФС, в якій у нас 95% формує дохідної частини нашої громади, місто Полтава. Є механізм, цим треба було займатися. Тобто ми фактично 2 години аналізу 40 мільйонів гривень накидали. Провести зустріч і подивитись в наступному кварталі, як зміниться адміністрування податків в частині просто казначейських рахунків. І це не переслід, немає фінансової санкції за це. Це абсолютно закон і треба професійно заглибитись в це питання і вирішити. 40 мільйонів гривень за 2 години, це знаєте що? Одна друга дитячого садка, першокласного. Все. Напрямку, не думати там десь собі, ми в майбутньому, да, там,
зараз ми кандидати, так? І не думати там собі, як щось там звідти, так? А просто подумати про громаду. Дійсно, мені особисто, я досить багато критики чую в податковій, досить багато. Я хочу відповідати, щось бачите, от в Борщевіцькій громаді будували садочки за рахунок найкращих. Чому не виділити сфери бізнесу, да, там, великий бізнес, да? От ми беремо найкращих платників, да? Беремо, хто має більшу кількість працівників, найбільші, найкращі податкові навантажені. Да? От людина багато там вклала коштів, да, в бюджет. Чому її не вийти, не записати, да, і не зробити причасною побудови цього садка, там, школи, лікарні, як бюджетоутворюючого. Також середній, малий бізнес. Ви повинні всі бачити, що ваші кошти сплачені податки, це саме дійсно є розпорядником цих коштів. І вони мають піти реально справу використовувати на Там Кирилова мають,